Доброго дня! Я хочу вітати сьогодні в ефірі наших друзів Анну Кохан, Ірину Таран, Тетяну з міста Євпаторія, Олену Кузьміну, Ярослава Баранова, а також Наталю Кириченко. Будь ласка, представтесь, скажіть, з яких ви міст, з яких ви організацій. Будь ласка, Ірина Таран. Доброго дня! Місто Пирятин, Полтавська область, громадська організація «Жіночі ініціативи». Дякую. Ярослав Баранов. Ярослав Баранов, менеджер соціальних сітей для молодежі, Інститут розвитку креативних технологій і мас-медіа. Дякую, Наталі Кириченко. Добрий день. Я із Судака, руководитель Судакської городської регіональної організації малих готелів Криму. Дуже рада, що ви з нами, пані Олена Кузьміна. Здравствуйте, я з Новозерної Євпаторії, школа парусного спорту «Бриз». Дякую, пані Тетяна, місто Євпаторія. Євпаторія, школа восточного танцу «Тисяча і одна ночь». Ну, чудово, можна робити танці в прямому ефірі. І Анна Кохан. Тоже Євпаторія, інститут розвитку креативних технологій, мас-медіа. Дуже дякую, я Юлія Гончар, і сьогодні разом з вами ми будемо говорити про гендерні стереотипи в програмі онлайн-подій у третьому секторі. Я очолюю жіночу організацію «Славія», також займаюся гендерними питаннями. Отже, що такі гендерні стереотипи? Це якісь такі уявлення, які ми маємо про жінок, чоловіків, про те, як вони мають поводитися. Вони можуть бути правильними, неправильними. І сьогодні ми поговоримо про те, що жінки більш мирні за чоловіків. Отже, як ви гадаєте, чи це правда, чи це неправда, чи це є просто міф? Будь ласка, я би хотіла першого почути представника протилежної статі, пана Ярослава. Ярослава, як ви гадаєте, жінки більш мирні, ніж ви, чоловіки? Ну, скільки у мене знайомих, дівчат, да, це правда, мабуть, всі мирні, але скривається така якась злость, мабуть, все-таки є, присутствує так, агресія, да, скрита така. Ага. То вам не доводилось постраждати від жінки? Приходилось. Но не фізично. Так, зрозуміло. А в когось який є досвід? Пані Рено, як ви гадаєте? Жінки більш мирні? Чи це міф? Я б так не відділяла мирність чоловіків і жінок. Справді це все залежить від особистості, від тих генів, які закладаються людині. Я думаю, що це основне є, а не від того, якою людина стать. Хоча жінка, зрозуміло, що вона, скажімо так, може спокійніша в своїх там проявах або в своїх вчинках. Я би так сказала. Я тут от навпаки прочитала, що чоловіки боягузи, бо вони бояться лікуватися, бояться уколів і будь-яких інших втручань в їх цінний організм. Ось, така протилежна навіть думка. Да ладно, я уколов не боюсь, если надо, уколюсь. А еще мужчины боятся вида крови. Так, я навіть знаю одного чоловіка, який падає, завжди втрачає свідомість при вигляді крові, так. Це таке. Ну, а що навпаки, я як бачу кров, для мене це клас такий. Ну, це исключение. Это не стереотип, это исключение. Он просто вампир. Ну, якщо згадати, то були такі войовничі навіть жінки, так? Жінки-амазонки. І вважали, що амазонки не йдуть заміж, доки не б'ють трьох ворогів, так? І навіть вважали, що вони жили на території України. То як ви відчуваєте українки собі цю амазонську кров? Силу відчуваємо. Хочете кого-то убити. Жажди з утра вийти, кого-нибудь убити. Убити, ні. День не вдався. Ярослава, обережно. Надо признать, действительно, это стереотип, что да, женщины да, более мирные, да, на самом деле они не менее кровожадные, да, чем мужчины. Не менее абсолютно, у нас просто методы другие. Они более тонкие, более изощренные такие, так бы скажем, изысканные методы. Не просто тупо взять и набить морду, или там мусорку попинать, да, нет, у нас все должно быть красиво. Ну, физическое насилие. В смысле, насилие, набить морду чужими руками? Никакого физического насилия, что вы, я вас уверяю. Он у Лены в подчинении столько мужчин, Лена. Все нормально. Сколько у тебя в подчинении мужчин? Все живые, нет? Все живые. Так вас же любить надо, тогда вы будете делать все, что надо. Сами пишите. Главное, подход найти.
Правильно, правильно. И какой подход? Там виды подходов. Вот, Сергей, а это уже вопрос некорректный. Почему? У каждого свой подход. Индивидуально очень. Так, а як ви гадаєте, от, наприклад, в ізраїльській армії жінки служать в армії і вони навіть зобов'язані служити в армії, чи це правильно? Ну, чи жінки такі активні, і в них така скрита агресія прихована? Ну, я, наприклад, вважаю, що це неплохо. Ну, ні. Якщо жінка бажає, то чого б їй не в армії? Ну, там вони зобов'язані. Подивіться, якщо говорити про армію, є чоловічі професії, є жіночі професії, ну якоби, як ніби є, а насправді кожна людина може виконувати робочу роботу жінка, а кожен чоловік може виконувати жіночу роботу. То чому жінка не може піти в армію? А я взагалі би не розділяла роботу на жінські і мужські. Ні, ну я теж я о том же говорю. Звісно, Аня, ти би пішла робити дерев'я, я ні. Просто фізично ви б не змогли це зробити. Це була не Аня. Аня мовчала. Или хтось сказав, извините. Не отследила. Как это не разделять? Мужские работы и женские. Не, ну если женщины тоже работают на тяжелых физических работах. А многие мужчины неплохо танцуют. Да, да. А мужчины, например, танцуют танец живота. Казалось бы, чисто лишь, мужское. Наверное, сколько их одни? Это исключение, наверное, Татьяна хочет сказать, да? Что? Это исключение, вы хотите? Конечно. Танец на животе. Потому что это далеко не правило. Есть очень тяжелые работы. И, ну, я думаю, да, Наталья погорячилась. Не, я не погорячилась. Потому что я не представляю женщин, ну, отряд женщин, которые в шахте работают там. Или... Почему? Ну, у них, наверное, будет просто более низкая производительность, ну, поэтому сюда не берут. Ну, или... ну да. Ярослава, а чоловіки в шахті не шкодить чоловіків? Може, треба якось там умови поліпшити? А що ж ми чоловіків так під танки? Це їх много просто. Смотрите, це просто не вимирає. Представьте, що є можливості, або... Я говорю о физических возможностях мужчины и женщины. Если женщина имеет возможность рубить деревья, да, физически она может это сделать, пусть идет и рубит. Если мужчина не имеет возможности, там и нет физических данных на физическую работу, ну, он не пойдет туда. Много ли женщин толкает ядро? Ну, є такі, Україна займає такі гарні позиції. Є, понятне діло, сколько? Сколько? Так, кстати, штангу піднімають. Можна мені спитати? Так, Ярослава, так, мирні. Не можу прорватися в ефір. Є жінки, які люблять стояти за плитою, є жінки, які люблять в спортзалах таскати железо. Так ж і, я не знаю, мужчини, наверное, є, які люблять готувати, а є, які люблять тяжелую физическую нагрузку, так что это исключение. А в целом можно сказать, да. А в целом можно сказать. Я когда готовлю на кухне, я тоже плиту таскаю. У нас такой шланг, у нас этот газовый, резиновый, длинный. Я его таскаю. Вот хочу посмотреть телевизор. Я ж сильно, я беру плиту, тащу его в этот зал. Оттащил, да, в комнату. Потом на балкон захотел там выйти. Беру плиту на балкон. Женщина так не сможет, 100%. Проще телевизор.